Любомир Мельничук, запитання буде до вас. Ви також були активним учасником Революції Гідності тут у Львові, виступали і на Майдані, і збирали людей. Чи є у вас зараз відчуття отієї межі, яку ще трохи і буде перейдено? Знаєте, тут говорять про розведення військ. У мене враження, що розводять нас всіх разом зараз. Скажіть, будь ласка, ну хіба ми не розуміємо, що відбувається і що відбувалось протягом останніх 10-15 років? Це їх розводять, нас, Любко, не розводять. 15 років. От я просто пам'ятаю, що починається від часів Кучми. Ну, не було зрозуміло, що Кучма завів і зробив олігархат і був так само проросійським політиком. Було зрозуміло. І коли люди вийшли на помаранчеву революцію, вони не вийшли за Ющенка. Вони вийшли, по суті, проти окупації, за Україну. Всі революції, які в нас були, це були національні революції. І риторика вся була націоналістична. І що треба було зробити негідникам, коли вони бачать, що ця риторика підтримується суспільством? Їм треба було забрати націоналістів з політики і собою підмінити їх. Тобто почати виголошувати ті гасла, які знаходять відголос в суспільстві. Але ж вони симулякри, вони не є ті, за кого себе видають, і не змогли насправді здійснити змін, як і після помаранчевої революції, де суспільство ніби подарувало перемогу проукраїнським силам. Так само і після Революції Гідності. Давайте будьмо відверті і говорити правду до кінця. Це, що відбувається зараз, ну це ж абсолютна катастрофа. Але хто призвів до тої катастрофи? Чому люди обрали оце, що нам зараз показують по телебаченню? Може через те, що вже повністю зневірилися в тих політиків, які були при владі? І в принципі, а давайте говорити відверто, а чи існує в нас політична система як така? Олігархи наплодили політичних проєктів. От зараз вони дивляться, хто, з кого ще можна зробити політичний проєкт. Може з співака якогось, може з якогось, я не знаю, популярної людини. Вони моментально запускають через свої ЗМІ, називаються політичною партією. Українцям подобається, вони одноразово це використовують і викидають. Зрештою, що ми маємо в сухому залишку? Ми маємо відчуття, зокрема, от я спілкуюся з львів'янами, спілкуюся з українцями, багато в кого опускаються руки. Є відчуття відчаю. От що ми не робимо, все одно виходить якось не так, як хоче українська нація. Але я хочу звернутися до нас всіх. Товариство, боротьба за Україну триває, за українську Україну. І нічого не даремно. Thank you.